Вітаю! Команда новин продовжує інформувати жителів Донбасу. З вами у студії Юлія Синельченко. Учора Україна відзначала День пам'яті захисників Донецького аеропорту. В Івано-Франківську на честь загиблих кіборгів відбулася хода, богослужіння та молебень у меморіальному сквері. Сьогоднішній день пам'яті наших побратимів, всі з'їхали з всіх районів, щоб і прийшли навіть хлопці такі, що зараз служать, щоб поминути наших побратимів, які віддали життя за нашу рідну неньку Україну. Тяжко було відчувати втрату друзів на метеостанції, в Донецькому аеропорту. Пишаюсь мужністю хлопців, які там загинули, які залишились там. По сьогоднішній день ми сьогодні вшановуємо їхню пам'ять, як загиблих за Донецьким аеропортом, які виконали свій обов'язок, військовослужбовці. Багато патріотів, добровольців було. Нагадаю, протистояння за Литовище тривало 242 дні. В останні дні з 19 по 20 січня загинуло 58 армійців. Загалом загиблих, за даними Міністерства оборони, понад 200. У Слов'янську місцевий підприємець виготовляє та продає керамічні горнятка з патріотичною символікою. Частину грошей від виторгу віддає на потреби української армії. Бійцям на передовій горнятка просто дарує. Затем вона хорошо розглажується, убирається з-під неї воздух і затирається спеціальною лопаточкою. Національна чашечка, красива, акуратна, з нашим козаком. Чашка, вона виставлялась там ізначально, перша ціна її була десь в районі там 20 гривень, 25. Отака от. Тобто замін, як би, тобто не просто там дай гроші, я відвезу, як там волонтер. І був один бізнесмен у мене, так я йому ту чашку приношу, говорю, там, давай там гроші. У нього там з собою там 12 тисяч, у нього видурив. Беру 12 тисяч, приїжджаю там буквально на наступний місяць. Я говорю, ще чашку давай. А він говорить, так я ж купив, я йому другу даю, так бачите, це квадрант, це круг. Кажу, це ж друга вже. Ми співпрацюємо з Англією, ми співпрацюємо з Америкою, ми співпрацюємо з Ізраїлем, теж вжала наша посуда. І, звісно, дуже великий об'єм продукції продається по ринкам України. Кожна чашка, яку продають у нас в Україні, за границей, навіть будь-яка вот эта вот продукція, Небольшая часть, вона йде на допомогу воєнним. За 4 роки, каже Олександр, виготовили та відвезли бійцям на передову понад 40 тисяч синьо-жовтих горняток. У Краматорську ліквідували аварію на лінії високовольтного кабелю. Сьогодні тролейбуси вийшли на маршрути у повному обсязі. Про це повідомляє прес-служба Краматорської міськради. Нагадаю, минулого тижня на лінії високовольтного кабелю, що йде від вулиці Центральної до вулиці Аероклубна, сталася аварія. У зв'язку з цим кількість електротранспорту на міських маршрутах була скорочена. Учора у Краматорську відбувся чемпіонат Донецької області з боротьби самбо серед юніорів, юніорок, юнаків та дівчат старшого віку. У командному заліку перше місце зайняли спортсмени з Краматорська. Срібло отримали слов'янці. Бронза ж опинилася в руках команди із Мирнограда. На цьому у мене все. Бажаємо гарного настрою та натхнення. Більше новин шукайте на нашому сайті та на сторінці у Facebook. Зустрінемося у наступному випуску о 13:30.